Вітаю на 9-му каналі «Проект пані та панове». Сьогодні мій гість – пан Євген Назарук. Привіт, Женя. Привіт. Пан – звично? Ні, пан – незвично. Незвично? Незвично. Чому? Ну, мабуть, не виріс ще на пана, щоб от десь от в Києві я заїжджаю на парковку під Верховну Раду, і там пан Назарук сьогодні. Угу. Тобто пан – це дуже шанобливо, на твою думку? Воно може бути і шанобливе, і так трошки як глумливе, чи як це сказати, що… Пафосно? Ну так, якось пафосно. Угу. А як звично до тебе звертатися? Ну, Жека. Жека? Мама як називає? Женя. Женя? Так, а якщо хтось тебе не знає, як? Ей? Ну, то можуть бути проблеми. Добродій. То тобі всі. А, тут треба просто, щоб всі тебе знали, так? Ну так, вже не буде питань викликати. Жека, йде все нормально. Ну, для цього ти. Пан Жека. Для цього ти сьогодні прийшов, щоб тебе всі знали не тільки в Дніпрі, а і за рубежом. У всесвіті. О, точно. Пан Євген Назарук, він лідер гурту «Відверто». Я його пам'ятаю як просто проект «Назарук», коли ще не було «Відверто». Було таке? Ну, було, нетривалий час. І як сольного виконавця, автора власних пісень і співака. Тепер всі знають, хто ти такий, але нам потрібні докази, що ти вмієш співати і грати на гітарі. Покажеш? Так, зараз щось згадаємо. Які ваші доказательства, як казав Шварценеггер? Точно. Будь ласка, еспресо і гарячий цілунок. Заїхав до вас на заправку, баки залить. Я їду на південь, втечемо разом принцесам. Ти така гарна і на підфарти. Такі щирі очі не можуть брехати. Ми тонемо в вирі бездонних ночей, ми тонемо в вирі твоїх карих очей. Цілуй мене в губи так, ніби полюбиш. Роби це зі мною знову і знову. Хай в цілім світі кохання взагалі не існує. А ти цілуй мене в губи, зіграй зі мною любов. Ми їдемо разом, і нас вінчає дорога. Ти виставила босі ніжки свої у вікно. Не знаю, як довго триває кохання. І знати не хочу, мені все одна. Такі щирі очі не можуть дихати. Ми тонемо в вирі бездонних ночей. Ми тонемо в вирі твоїх ярих очей. Цілуй мене в губи так, ніби то любиш. Роби це зі мною знову і знову. Нехай в цілім світі кохання взагалі не існує. А ти цілуй мене в губи, зіграй зі мною в любов. Цілуй мене в губи так, ніби то любиш. Роби це зі мною знову і знову. Нехай в світі кохання взагалі не існує. А ти цілуй мене в губи, зіграй зі мною в любов. Зіграй зі мною в любов.
мотивуюча дуже пісня. Ти прямо одразу захотілося зіграти. І з кимось, в любов. На південь. Ага, і виставити ножки у вікно. Ну, правда, зараз за вікном зимно трошки. Схоже на саундтрек до якогось молодіжного фільму класного, до речі. Я саме таке і бачу. Так? Ну, от у мене картинка в голові, от все вже є, можна тільки гроші бери, знімай кліп і всесвітньо популярним ставайся. Mm-hmm. І трошки посунути Енріке Іглесіаса можна вже. Ти вулицями. Бачиш його своїм конкурентом? Ну, в цій пісні. Ага. Ну, треба вдягнути красиву таку білу майку, тут вже там, як Патрік Свейзі в найкращі свої там часи. В обліпаті. І танцювати, тільки я не вмію. Ага, ну можна взяти ліричного героя якогось. А, це як каскадер, типу, отакий. Ну так, да, підставний такий, утка. Підставний. Підставний Патрік Свейзі буде. Нібито весело, нібито так оптимістично, яскраво, молодіжно. Але нехай в цілому світі кохання не існує, там є така фраза, таке припущення є. Це припущення на власному досвіді. Кохання існує? Чи це такий посил, що так само, хай там кажуть різне, да, а у нас от зараз тут і тепер кохання, ми живемо тут і тепер. Це ну, як, ти ж розумієш, це як Бог. От кожен щось своє розуміє. Для когось існує, а для когось ні. От для того, хто не вірить, ну не вірить в нього, для того не існує. А хто вірить в любов, для того вона обов'язково буде існувати. Все? Так, викрутився. Ти віриш у любов? Вірю. Так? Так. Що взагалі ну, надихає? Які речі тебе надихають, примушують рухатися вперед? Ну, іноді прострілює якась думка, ну, от, яка тебе вражає, ти цього там не усвідомлював тривалий час, а потім раз, і у тебе є якесь слове сполучення або речення, або навіть уже народжується куплет. Останній раз я в маршаку їхав і там цілий куплет пісні написав. Ну, звісно, що там думка так, не як у Тараса Шевченка, що вже там в захалявну книжечку написав все і без помилок. Це лише думки якісь. Але набросочки. Так, ескізи. От на таточки такі робиш в телефончики, я там спеціально записничок, так і називається Notes. От. І ну, але це часто бувають такі думки, доволі сухі, доволі якісь прагматичні. От якщо ця пісня була, вона про кохання, про таку ну, щось таке дуже смачне, дуже таке фреш. Ну, щось таке, що можна і понюхати, і на смак відчути. Ну, це любов, ну, вона, це знаєш, тема. Вона дуже візуальна, як на мене. Є такі конкретні образи, знайомі, мабуть, усім. Да? Починаючи від кави на заправці, закінчуючи знов таки там ногами у вікні. Да? Ага. Ну так, якісь непевні, може, штампчики є там таке. Нічого страшного. І така пісня теж має існувати. А головне, щоб ще були інші, глибші. Так, звісно, ми ж от готуємо їх багато. Ну, комусь зайде ця пісня, комусь інша. Чому? Головне настрій. Насправді, наш темп життя отакий туф-туф-туф-туф-туф-туф. Ми, ну, іноді навіть самі такі зовсім прості речі будуть зрозумілішими і сприйматися людьми легше, ніж от ми щось закрутимо, замутимо, щось там вкладемо, там якусь суперфілософію і пройде. І ну, ніхто до речі, не схаває. До речі, мабуть, ти не будеш сперечатися, що от дискотека 80-х, 90-х заходить і досі ну, доволі глибоким інтелектуальним людям, які залюбки йдуть, гоцають там під... Ну, вона і різна була. Під дуже прості, скажімо так, незамислуваті ритми. Да? А от, наприклад, там психодел, угу. Заходить да, не, всім, не всім і не скрізь. Угу. Хоча це глибока музика, яка має там підтексти, має там образи, і вона така непроста, скажімо так, да, не попсова. Так що все нормально. Людина хоче часто дуже простих речей, нічого не ускладнювати. Теж так думаю. Добре, де ти народився? Взагалі, звідки все почалося? Звідки от такий Жека, який є сьогодні, ще не пан, звідки він узявся? Як ну, з Дніпродзержинська. Там таких роблять. Так, там, made in Дніпродзим, тут татуху можна набити, а потім закреслити інкам'янське. От, ну так, мій любий Дніпродзим. От, спочатку я жив на Прамберезі. Там, де екологічна катастрофа, потім ми десь... От... Вижив. Так, от я якось згадував, що
В дитинстві я навіть прокидався, і мама мене якимось такою штукою, як для епілептиків, пшикала, бо там ввечері були якісь викиди, і я прокидався, навіть задихався, таке було. От, щось таке з дитинства пам'ятаю. А потім десь у третьому класі, будучи, ми переїхали на лівий берег, а там, як, не знаю, як і санаторій якийсь, там ліс навколо, там річки. Озера. Угу. Тобто ти спочатку загартувався, отруївся так нормальненько, вдихнув отрути, набув імунітету, а потім можна... Вижив в гетто поганому кварталі. Тобто, якщо ти там вижив, то вже гідний лісу, ну, так? Життя вже щось змінило спеціально під мене, що спробував це, давай сюди. Угу. От. Там вже і навчався в університеті. Він, до речі, знаходиться у місті Кам'янському, університет знаходиться, ну, його більш він там. Чи не імені на зарукані? Що? Він чи не імені ну, того? То хоча бурсову якусь музичну, так маєш назвати, це якщо я вже вельми стану популярним. Універ знаходиться між правим і лівим берегом, там є такий район Дніпрострой. Він дуже мальовничий такий. От, і завжди було в кайф туди їздити. Там, ти а батьки твої творчі люди? Ні. Ні, це от у нас сім'я робочих, так можна було сказати. От, музика, в принципі, у мене бабуся доволі така музикальна була. Єдине, що їй погані часи життя випали, коли там німці, полони, все таке, там, концтабір. А так взагалі, ну, вона сама була з Генічеського, там от звідти, з тих міст. Вона розповідала, що вони збирались так, от у них своя тусня була, і вона грала на гітарі і співала. От, гітара звідти. А ну, ти знаєш, що гени передаються через покоління, так? Ну, гени, євгени, там все ж якось. Так, тобто ти гітара це від бабусі. Ну, це ж не та сама гітара, не бабусина. Ні-ні-ні, це крафтер, то вже корейці зробили. Свою першу гітару пам'ятаєш? Ну так, купив за 60 гривень, назбирав гроші, це був 10 клас. Можливо, якось там заощаджував щось десь звідки, там по копійочці, потім на день народження ще насипали і пішов. У пацанов-металістів там вони мене навчали акордам. От, взяв гітару. Ну, вона непогана, до речі, була. Як по тим міркам, як згадуєш, у дворі на такому лажовому інструменті хтось грає. Вони такі маленькі, такі куці були, якісь там made in Сарата. Укулелі? Ну, ні, укулелі – це нормальна гітара, ну, вона маленька, вона не гамняна. Я не знаю, чи у вас в ефірі можна таке слово використовувати. Ну, вже все, слово не горобець. От. А у мене от з великою декою, це така, от, як вони називають, естрадна. І вона якось звучала, ну, звучала по-людськи. Єдине, що зараз завжди є всякі тюнери, що ти навіть якщо слуху не маєш, такий трошки дерев'яний на вуха, як я, ну, бувають такі дні, що нічого не можеш, не чуєш, і там, о, тут підкрутив, а тоді ж не було такого. І, в принципі, це зараз в телефоні можна якийсь там тюнер і ним тобто, там налаштувати. Тобто раніше складніше було, складніше було налаштувати, було... ти йдеш до чуваків, пацани, ну, там щось тобі накрутили. Ну, так. І були такі випадки, що чуваки не просто на слух. Я бачив одного типа, який вмів от візуально, дивлячись на струну, от він співав погано, тобто слуху не було, але дивлячись на струну якось на... та як вона резонує, вміг налаштувати гітару. І мені так, каже, ображала, що я нібито трошки маю слух, але не можу налаштувати, а в нього виходить. Ну, кожному своє просто. Це точно. Угу. Хтось очима, хтось... А як взагалі ти прийшов до музики? Просто хотілося, як всі, бути лідером у своєму дворі, а лідер – це завжди хтось з гітарою, так? Ні, в моєму дворі треба було, мабуть, там пити і курити, щоб ти був лідером. О, і може комусь по морді давати. Ну, а так, музика, насправді, от у мене є такий випадок з життя, вона увірвалася, музика. Колись десь в першому класі прийшла вчителька з музичної школи, а у нас, ну, ми всі такі малі, сидимо, і вона сказала, що так і так, я набираю, візьму чи двох, чи одного учня до себе в музичну школу, зараз буде конкурс, готуйтеся, ви зараз будете змагатися, ого, думаю, о, треба назвати найбільшу кількість музичних інструментів, а оскільки я такий був маленький ерудит, то я, в принципі, вийшов в фінал, нас було двоє, Сережа Семен і я, і ми чик-чик-чик, вийшли в фінал, а потім я все рівно назвав більше, і мені подарували принцеса на горошині цю от таку от книжечку маленьку, це був подарунок, і запросили до цієї музичної школи по класу
Чи то баяна, чи то акордеона. Ну, тобто не це? перевіряли на слух, не брали акорди, а брали за ерудицію. Тобто ну, тобі виходить, одразу, що так. одразу в клас Може... музичної теорії, так? Ну, не знаю, от воно склалося так. Цікаво. Ага. Я прийшов і перший клас навіть музичної цієї школи закінчив. Там ще інструменти в руки ще не брав. Ти там вивчав якесь там коротеньке сольфеджіо, ага. там щось там. Ну, там намалювали до ре мі фа соль ля сі, там ти здаєш іспит, здав. От, але потім от уже ми приїхали на лівий берег, а там тільки все це забудовувалось, і щоб знайти просто хліба купити, треба було кудись піляти півгодини і потім назад. От, не те, щоб там музична школа. От. І тобто там дихати це... можна було, а інфраструктури ще не було, так? Не було. Там можна було вийти отак, от буквально через дорогу прийти, побачити там якусь лисицю або зайця, там, і ще й кабанячі сліди. Він тільки забудовувався. Там багато що кинули, так і залишили на лівому березі в Кам'янському. Ну, в цілому місце, я вважаю, що дуже непогано. Пісня є про Кам'янське? Про Кам'янське ні. Чому? Стільки багато тобі це місто дало, воно тебе зробило певну міру. Взагалі, щось, от саме життя в Кам'янському. Да? Ну, кажуть, що нас же робить наше дитинство, да? Ти що кладають батьки, да? якісь там ідеали, середовище нас робить. Так? Ну, якщо ти не став лідером по там, курінню і споживанню. Пикобиттю, да, а став лідером гурту, да, то значить, у тебе все-таки були якісь інші ідеали. Да? Місто тебе формувало, воно тебе. Ну, ти виріс там завдяки чи. Ні, всупереч. Чи попри? Та ні, це все от. О, якщо брати такий загал, такий широкий контингент, то ну, культури там дуже замало. Ти знаходив осередки, чіплявся за них там. Будь-яке музичне коло спілкування, там ще треба теж було розрізнити, що тобі подобається, коли люди просто п'ють і займаються музикою, чи в першу чергу займаються музикою, і потім на другому місці там вживання алкоголю. От. Ну, були там у дворі чуваки, які шпілили там Металіку, але це не було там головним на меті. Причому шпілили так, що ти просто в шокі був. Вони грали те, від чого у тебе аж. Так, оце ж метла, круто. Ну, навіть не можна було уявити, як вони там цю всю стружку класна. В цілому, ну, Кам'янське, тодішній Дніпродзержин, це така конгломерат таких от. Це такий андеграунд, от все те, що там музичне існує. Такі цікаві люди, яких от зараз мені таке враження, що там просто не існує, їх не можу просто таких бути. Вони настільки були цікавими, хто що, хтось прибабаханий, хтось якийсь там панк. Я не знаю, чи було таке в Дніпрі, от я просто цієї тусні. Але коли от з концертами, чи просто на якийсь двіж ми виїжджали сюди, тут от в Дніпрі завжди було більш пафосно якось. Люди там говорили з домішком якихось англійських слів, там, і вони завжди були якісь на пафосі. І от це відчувалося. Особливо, коли ти потім з Дніпра приїжджав на якусь тусню в Київ, а там взагалі, о, я Оля, я тут там щось територію, там по долару тут владі, о, погнала вже, ну, коротше. Ну, там люблять таку пилюку в очі пустити. А ми були такі прості, їздили на електричках, на тих самих, на тут якісь концерти. І дуже маленьке таке от захолустя наш цей Дніпродзержинський, він мав свій клуб, який називався «Торба», коли його... А як же? Це відомий клуб, до речі. Ага. І ми зависали, і там такі у нас були класні двіжі, до нас доїжджали всякі там і з Москви музиканти. Ну, це життя виривало, воно впливало, формувало. Більш того, на сьогоднішній день, коли ти усвідомлюєш там своїх друзів найближчих, вони от звідти, от ось цієї музичної тусні. Тобто вони зараз, хто стали, роз'їхались хто куди, там шкільні друзі, там з універа, не такі близькі, хоча теж є класні. А от самі такі, от, хоч як сорочку до себе прикладається, саме от з того періоду життя, коли ми горіли, фанатіли, коли ми там носили якісь світера і якісь там значки, якісь там хаєри. Тобто ви як оті жабки, які там збивали вершки, так? В якому сенсі? Тобто хтось там залишився на дні, а хтось так виборсався і...
і пішов весь далі. Весь цей музичний двіж існував там абсолютно всупереч, здоровому глузду. Тобто, якби ти мав більш сприятливі умови, можливо, ти не став би, не сидів би тут. Я колись собі кажу, що треба було ну, десь в 25 або в 20, ну, там, або там, в Київ просто їхати одразу. Бо там музичний, там, ви ж, треба ж от розуміти, що музикою люди займаються за різних умов. Тобто, для когось це всього є на всього привід познайомитись там з дівчиною, і все, і хорош. І от на цьому все, ну так само, як і для дівчат, вони ходять на концерти, щоб там зняти якогось собі хлопця, все, їм закінчилась музика на цьому. Ну, абсолютно потім не цікавляться. Для когось це просто якийсь пафос, якийсь такий шарм, ну, чогось такого містичного, як, чого вони мало розуміють, але це прикольно, це там трендово або там ще щось. Є такий цікавий, загадковий. Ну, типу, от щось є. А для когось музика це от більше, це от як для мене вона якось глибока. Причому для мене вона не має меж і стилів, там якось якихось таких я можу сприймати її у будь-яких проявах. І це не є стиль, це є якийсь спосіб, ну така філософія, яка лягла. Ну, багато що у мене тут намішалось в голові. І от якщо порівнювати Київ, ну він набагато більш музичний. Там все заточено під це, там. Саме музично, не стильно, не пафосно, не ідеологічно навіть, як от там є субкультури, а саме музично. Були періоди, коли ти хотів кинути музику? Я знаю, що ти закінчив інший виш, ти не вчився в консерваторії, там, да? Ти все-таки, ну, мабуть, під впливом батьків так само, да, отримував вищу освіту. Чи ні? Чи ти, чи ти не розумів, що ти можеш займатися музикою і тільки музикою? Це от були... Такі у тебе якщо думки. Порівняти, от якщо бути в Києві і бачити оце все, і жити десь там, не знаю, от десь в центрах, ти вийшов і отак от ідеш, ну це моє особисте якесь суб'єктивне сприйняття, як у Львові, там історичне місце, ти прийшов, ось твоя там музична школа, ти там зараз уже викладаєш, там, або консерваторія, і жити оцим, то можливо. А коли ти виростаєш в якомусь такому місті, там, де от тільки технічні спеціальності, ну, треба трошки подбати, щоб щось там тобто в кишені якісь гроші були. Тобто воно не лежить під носом, перед очима, просто простягни руку. Тобі треба вицарапуватися, правильно? Ну, якщо от обирати і от зараз мені сказати, от, братан, якщо б ти знав би, що от точно з музикою все складеться, ну, і ти будеш кращим музикантом, якщо підеш в музичну школу. Ні, я б, можливо, і не пішов би. Бо навіть якість тої музичної освіти, яку ти отримаєш в Дніпродзержинську там, ну, вона буде сумнівна, що Усі Лебеді на гітарі вам буде грати. Супер, правда, музикант? Ну, не це ж є на меті. А хочеться щось нове якесь от побудувати, щось написати, утворити щось. І от тут вступає ще не тільки музичне, а і ще те життя, яке ти живеш. Іноді мені здається, от як у Висоцького, коли ти слухаєш його пісні, його якийсь життєвий досвід перемішується з музикою. Ти не відмовляєшся від того, що було до того. Ну, воно так було, мабуть, так і правильно. Ні. Той твій я досвід. Я нічого не змінював. Він працює зараз, той досвід. Звісно. Так. Єдине, що ти можеш в силу якихось там тих чи інших причин щось недопочати, бути зациклений на якихось інших речах, не трендових. Ти будеш завжди шкутильгати, і твоя творчість буде якоюсь одноманітною, тому що ти так виріс, тому що ти так навчився. Але тобі нічого не заважає навчатися, сприймати нове, зустрічатися. А треба бути в тренді в музиці? Треба бути в тренді чи треба писати поперек? Треба бути в тренді в тому сенсі, що ти маєш це вивчити. Ти можеш не використовувати, але вивчити не завадило. Хоча б зрозуміти якісь основи, ази, навіть там розібрати якусь пісню, от, спробувати її, от, зрозуміти, чому так, там, послухати ритміку, послухати ну, якісь нюанси, дрібнички, вони все рівно залишають на тобі вплив. Я переконаний в тому, що класні музиканти ті, які от, володіють якимись декількома стилями, цікавляться. У тебе виходить потім якийсь цікавий мікс. От, будеш слухати метал і джаз, отримаєш щось посередині, і це буде вже щось цікаве. Будеш знати ще якісь блюз і класику, і ще щось ну, десь от перемішається, і ще більш цікаву суміш. От, знаєш, ноти знаєш? Ну так, я навіть на гітарі, от мій.
Ну, тобто ти знаєш, ти можеш читати ноти на папері, чи ти на папері це складно. Ти починаєш, ага, от так приблизно. Так, от. Ти не знаєш ноти, все ясно. Ні, знаю, але починаєш довго думати. Так, це така, ага, тобто, це не така. Не читаєш ноти, ясно. Ну так на слух, от... знаєш на слух, тобто. На слух, як їх можна знати. Знаєш, де вони розташовані? Ну, на грифі гітарі так, на клавішних так, ти знаєш. На нотному, просто там же ж ну, складніше. Для очей я не звик от, читати з того нотного листа. Але якщо дати от, мені сказати, от тобі аркуша 4, ти маєш там за день розібрати, зняти з нього, я зроблю. Але це буде довго. Просто тут питання звички. Ну, ладно, викрутився, добре. Да. Хто ти за освітою? Інженер-металург. Інженер-металург. Ти працюєш за освітою? Ні, я в машинобудуванні, але, ну, як на наші сьогоднішні умови в країні життя, то це плюс-мінус за спеціальністю, за фахом. Те саме. Ми давно не співали. Що ти заспіваєш? Заспіваю, мені подобається пісня остання. Не можна сказати остання, правда? Треба казати крайня. Ну, вона одна із таких... Свіжа, свіжа. Свіжа, класна. Слово називається «Мій горобчик». Мені дуже подобається. Я хочу вона грустна? Ну, трошки. Тобто мені треба... Ні, спокійно. Серед січня зими я в заметі підібрав горобця. Охолола малеча, злетіти вже не могла. І під светера взяв, і додому приніс обігрів. Лікував, годував, і ось горобець полетів. Мій горобчико, моя пташечка, полетіла відкрите вікно, бідолашна. Мій горобчико, моя пташечка, полетіла відкрите вікно, бідолашна. І покотилися дні, мої сонячні дні. Я не думав, що для щастя буде достатньо так мало. Засинати, прокидатись і бачити сни. А іще, щоб птаха моя знову літала. Мій горобчику, моя пташечка, полетіла відкрите вікно, бідолашна. Мій горобчику, моя пташечка, полетіла відкрите вікно, бідолашна. Щоб відчути знов того пір'я на дотик, я б, напевно, тепер все віддав. Уж під светером серце твоє своїм зірвав. Мій горобчику, моя пташечка, полетіла відкрите вікно, бідолашна. Мій горобчику, моя пташечка, полетіла відкрите вікно, бідолашна. «Не край серце» – це ліричний герой тієї пісні через 10 років, мені здається. Який навчився досвідом якимось сумним життєвим. Ну, якщо мені вже… здається, так. Ну, це ж пісня не про горобчика, насправді, так? Не про конкретну пташечку. Щоб моя пташка літала – це ж філософія. Тобто хочеться знову мати крила, як у Ліни Костенко, так, у вірші. Це душа, мабуть? Горобчик.
Ой, нехай кожен своє риє шукає. Я спеціально ти дописуєш там слово і там пару літер не дописуєш, пару слів не договорюєш, тому що у цьому всьому має залишатися якийсь романтично-поетичний, якийсь отакий художній зміст, де кожен візьме абсолютно щось своє. Теж дуже візуальна пісня, я просто бачу цей текст от на картинці. Це один Як із. тобі вдає? Ти не малюєш взагалі в житті? Не малюєш? Ні, у мене руки не з того місця, от абсолютно. Ми навіть коли там відушечку з відверта там робимо, потім дивися. Ну що, так нам підходить якийсь там цвітокор чи там іще щось від картинки. Не знаю. Ну, от для мене це важко. От. А хто в групі вирішує, що Кметь. підходить? От Кметь, у нього є Це відчуття. басист. Так, це басист, ну і от Взагалі, давай про він відверто. учив нам. Ми повернемося до історії створення відверто. Зараз про відверто зараз. Це Женя Назарук, це Сергій Кмєть, басист, Це Віталій Віталій Анічкін і Олексій Анічкін Середюк. і Олексій Середюк, барабанщик. Да? Хто Драмер. за що відповідає от зараз? Ну, я розумію, що барабанщик у вас новий, да? Він поки що за драм, мабуть, і Все відповідає. рівно у нас, от я для себе колись зрозумів, що ну, ми маємо бути командою. Якщо у нас нема спільних якихось обов'язків один перед іншим, а це якась або одна людина пхне все, бо йому там більше все це потрібно, вона так довго не проживе. Тому що одна людина не вивозить, бо обсяг роботи, якихось там дрібничок, які треба вивозити, і просто величезний. От. Ну, у нас от Віталій займається соціальними мережами, там наповненням стафу. У вас Віталій Соціалій. Тепер у нього буде друге ім'я. У нас до цього він був. У нас були Віталій Базука. У нас був. Ми чомусь от на зйомках кліпа Любов. Ми от чому сказали, що Сергій Гарпун, Віталій Базук. Олексій Пістолет, Жека Граната. Ну, у нас свої образи були на знімальному майданчику. Ну, треба було просто бути такими вражаючими, вибуховими. От, то так, Віталій Соціалій. От. Ну і також він займається частково менеджментом, бо менеджмент у нас такий трошки Соціальний роззосереджений. менеджуалі. Так, добре. Добре. Кметь. От. Ну, він займається от, деякими, от коли нам робили кліп, от, він повністю всі правки нам тут не підходить Кметь, головне очима. заметь. Ух це. Так. От, є така Ну, штука. Назарук себе бере до рук, це ясно, да? Ну, от я цікаво, що буде з Льохою? Я його не знаю Льоха просто живе особисто. неплохо, ну можна сказати. От, він займається, то у нас є така фішка плейбек. Це от коли нема у вас клавішника, а воно має якісь підклади, там на барабанчик, у нього спеціальна така диявольська машинка. От, і він сидить. От, включає її отак от клік, і вона от йому так пик-пик-пик-пик, і він ц-ц-ц-ц-ц. І всі вступили. Якщо це не відбулося, то повністю лаже, концерт можна відміняти і все. От, бо кожна пісня запускається от в такий спосіб. Це надзвичайно важкий процес зробити баланс із цієї фонограми і власне живяка. Це от мистецтво, Ти яке. коли виступаєш сам? Ну, буває таке, тебе кличуть там на волонтерські проекти, на які, наприклад, треба виїхати кудись в поля і анплакт чисто, да, там нема нічого, тобто тобі не варто там тягти всіх. Тобі важко без них? Чи В нормально? якійсь мірі, от я ще цікаво розповім про це. В якійсь мірі важкувато, бо я навіть уже забув, як на гітарі грати. Я просто, ну, от виступаєш коли з Є ж бендом, Віталій Соціалій. так і гітаралі. Так що, от ми просто, от у нас же ж як було? Спочатку була акустична гітара. Потім я взяв електричну, ми там рок шпарили, а потім зрозуміли, братан, харе, забагато гітар, одну взяли, взагалі викинули, мою, тобто, залишили одну. Поза очі. От однією гітарою в бенді на сьогоднішній день з тією музикою, яку ми хочемо, поза очі. І от я. Тобто ти можеш уже стояти просто біля Це мікрофону, да? круто, це надзвичайно, що ти можеш зосередитись, бо вокал це, ну, даремно багато хто нехтує ним. Тобто вокал, коли ти без гітари, ти заспіваєш набагато краще, ти зосередишся. А вокал це надзвичайно важливо. От передати емоцію, бо це найбільше, от, що впливає на людей.
плані емоційності. Драйв можуть задати інструменти. Перше – це барабани, вони там бух, жахнуть. Тобто у тебе немає амбіції залишитися самому і повернутися до проєкту? Ні, в якому разі. Я розумію, що це неможливо. Ну, от я там виклав десь 2 місяці тому, там сам пісні написав. Ну, вони не досконалі, сам на студії сиділи з там студійним працівником, і там і клавішні, і всякі партії цього накопичували. От. І, ну, я б не сказав, бо там є вдалі пісні, але вони, ну, абсолютно не такі вах, які от для відверто. Так, вони трошки застарілі. Тобто з відверто я зроблю набагато більше і краще. От навіть те, що відбувається якийсь обмін у нас, що ми починаємо сперечатись, тут так буде чи не так, це все йде на користь. Або іноді отак, так, братан, давай все панове, бо тут приспів абсолютно не звучить. Це класно, коли в колективі от люди можуть тобі сказати, ну, бо це спільний проєкт, кожен щось в цьому вбачає, кожен щось має право голосу, і ми обговорюємо, і якщо воно погано, то треба наважитись, визначити, що це погано. Тобто ти не авторитарний лідер, не тиран? Ні-ні-ні, я як намагаюся. Як тобі здається, принаймні? Я думаю, так, що вони, може, інше скажуть. Я, може, і так, може, поза очі скажу, таке, що то. От. А ще цікаво, що ми от, коли їздили в АТО, так вийшло, що десь роки 2 чи 3 тому я, чи 2,5 десь там, їздив, ми вітали 43-й бат з днем народження, я був сам, от тоді виставили апарат там, і класно було там, зробили нас, пух, прямо аж цілий рок-концерт був. Ну, я сам був, але коли апаратура, там підсилювачі, всі діла, було дуже круто. От. А потім от, буквально цього літа ми їздили в той самий 43-й бат, там багато людей змінилося, але цього разу я їздив зі своїм драмером, оскільки він служив саме в цьому баті. Серйозно? Так, ух, от, от зорі, отак от зірки збіглися, і він приїхав побачити своїх побратимів, не просто зіграти там. Ну, це акустичний, він на кахоні грав, я на акустики. Там вже більш камерно, ми просто поїхали там по блокпостам, по якимось там, дали десь 7 наших літл концертів. Але це прикольно. Ну, такі доволі важкі умови переїзду, там, де в землянки спиш, прокидаєшся, потім виходиш комусь ще грати. Але цікаво от і поспілкуватися, побачити людей абсолютно інших, які от живуть в таких умовах. До нас навіть хлопець підійшов, я так розумію, що це називається військовий капелан. Подякував за одну із пісень. За яку саме? За «Нехай піде дощ». Угу. Ти будеш її грати зараз чи ні? Ну все, я погнав. Якщо вже просто так зійшло, то треба... Оголосили вже, то давай. Так, нехай піде дощ. День, і сонце у горі, спекотно у тіні, мріємо про сні. Нам не ясно, скільки йти, і де б води знайти, щоб напоїти всі. Там, де розтріскала земля, там, де грім гримить здаля, пил доріг і плащ. Над всім, що в світі є, над всім, що тлінає, погукає ти його, розтривож. І нехай піде дощ, нехай піде дощ, нехай піде дощ. То милость тіла і цю спека дістала, так мало віри і правди, так мало. Дорога кличе нас в піски небуття. Так часто хочеться все з себе змити, так часто хочеться просто радіти. Ми вирушаємо шукати життя.
де розтріскалась земля, там, де грім гримить здаля, пил до рік і плащ. На це не всім, що в світі є, не всім, що день дає, погукає ти його. Розтрібож, нехай піде дощ, нехай піде дощ. Там, де грім гримить здаля, пил до рік і плащ. На оце, на всім, що в світі є, на всім, що день дає, огукає ти його, рослі божі. Нехай піде дощ, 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 Я розумію, чому саме капелану ця пісня сподобалася. Чому? Я тобі потім скажу. Ну, там є важливі речі насправді. І знов-таки ж ми говорили про те, що кожен вкладає в ці образи свій сенс і бачить свій сенс. Для людини, яка на війні, і для нього розтріскана земля – це там, зовсім інший образ. Так? І дощ – це може якесь покаяння. Так, це правда? Я їх уявляв, атошників, як вони їдуть у цих от Маріуполь-Львів, як вони щось пишуть своїм, як вони приїжджають і бачать, а там все от як трактором, бульдозером, все перепахано. Ну, і от ти сидиш в цьому окопі день, якийсь там місяць, півроку, і ти так і думаєш, бо Боже, нехай би дощ пішов, бо це все от нарешті, от все це от воно ожило. І от, ну, наша країна так уже стомилася від цього, от уже коли цей дощ піде, ця політична наша волокіта, хочеться от мама зробити так, щоб було все нормально сказати. Ну, і я розумію, я і сам так іноді, от, коли розчаровувався в усіх цих зрадах політичних, ну, не те, щоб я глибока, але от бачиш цей довгий такий тянучий, болючий процес, хочеться, щоб просто дощ пішов або змив, або от наповнив, або що-небудь от відбулося. Отак от глибоко філософське. Угу. Ну, так і є насправді. Чого ти хочеш для себе, чого ти хочеш для відверто? Чи це одне й те ж зараз для тебе? Багато в чому от саме одне й те саме. Я себе не мислю без колективу. Не те, щоб от... Ну, я, може, такі крамольні речі скажу, що я не знаю, як ми чи залишимося всією бандою, але мені дуже б хотілося, щоб оцей склад, який сьогодні пацанов тут зібралися зі мною, щоб ми отримались. Мені здається, в цьому буде величезна сила. От ті, от не просто як у Вакарчука, порозсипали все колектив і залишились музиканти. Коли музиканти від старту до кінця тримаються якимось костяком, все дає таку якусь таку тру силу. І особливо, що якщо вони змінюються. От разом ростуть їхні прагнення. Це сильно, це круто, мені подобається. Для відверто, колись ми були на фестивалі «Українська пісня», я бажаю відверто, щоб вони виступали на таких майданчиках. Це якийсь ідеал, це якийсь, от неважливо, що ти граєш, коли ти знаходишся на такій сцені, де 10 тисяч людей, і коли ти там вау, можеш зробити і відчути якийсь божевільний фідбек від того натовпу людей. От. Ну, а українська пісня – це взагалі такий
фест, який просто не заряджений, а він заражений, уражений цією божевільною якоюсь енергією. Ти виходиш, все там вирує. Дуже круто. Ти готовий віддавати, коли тобі віддають назад, так? Це от настільки, ну, ми навіть не мали амбіції ставати крутими музикантами до того, як не скуштували це все. Ну, пограли тут в Риба Андрійович, в якихось тут Хундертвасер, ці клуби там Махно виступили. От. А потім ти маєш досвід великих майданчиків, розумієш, як це круто. Я не знаю, може це якась власне моя схибленість на цьому. Але це так круто, що вже від цього навряд чи це якась, може, там залежність. Не можна від цього відмовитись. Будеш прагнути цього і робити те, щоб бути, щоб відчути це знову. Угу. Ці дивовижні якісь відчуття. Скільки матеріалу зараз є у відверто? Скільки ви можете так от встати і грати? Скільки годин? Ну, у нас, ми просто деякі пісні перестали вже грати. Якщо буде оказія, ми їх можемо згадати, і там на якихось 2,5 години у нас точно буде. От. Єдине, що якість. Зараз от ми багато старого матеріалу, ми розуміємо. Є пісня, яку ти ніколи не будеш грати, бо ти зараз на неї дивишся зовсім іншими очима. Ну, вона якась дуже там наївна чи там. Ну, можливо, навіть ті, які от сольно я писав. От, деякі мені не хочеться з них грати, бо вони і простяцькі, і там. Ну, ти з них виріс уже? Так, бо буває, що і виростаєш. Бувають деякі недоречні. От тоді ти так думав, а зараз ти так не думаєш. Але там десь залишився якийсь твій світогляд. Це такий твій щоденечок, такий музичний. Ну, так? В якомусь сенсі. Такий підлітковий. Тобі живе внутрішня дитина? Вона є? Так. Ти зберіг її? Вона іноді дає свої якісь такі прояви. От. Що вона любить? Дитина? Угу. Увагу. Це точно. Мабуть, це дитина мене. Штовхає на сцену? Так. Дитина от виштовхує. Серйозно. Можна ж було... Тобто твій дорослий, якби він був сильніший, він давно б сказав тобі, Женя, забий і... Я тільки зараз це розумію. І заробляй там так. Гроші, так. Там, де ти працюєш. Так, от дорослий би от, ну, все виміряв би, порахував би, сказав, та нафік мені ця музика. Нерентабельно, сказав ну, би дорослий, можна да? Зараз угу. Повністю там якийсь власний бізнес замутити, якийсь там продавати метал, чи там, не знаю, що, і якусь сировину, там і ще щось, вагони з вугіллям ганяти, і там нормально заробляти, жити тут десь в Підгородньому. Угу. Так, от, але питання так, для так, чого, так? Да? От питання для чого, я не хочу цього. Мені от, я давним-давно зрозумів, що мені потрібні люди, мені подобається в соціумі. Серед людей я відчуваю себе просто кайфово. Коли ти з ними спілкуєшся, там обтираєшся, навіть коли це не завжди приємно, і тебе там критикують, от коли ти якась там висока ця така музична київська висока, там тебе ще там говорить, тому, братан, тут пісня, тут лажова, треба тут змінювати. Нічого, це можна потерпіти, але ти і справді стаєш краще, бо, ну, приємно. Я дуже круто себе от відчуваю, коли я з якимось класними музикантами, ми обговорюємо що-небудь. От, і ви один одного розумієте, ви так говорите однією мовою. Тобто ти своє майбутнє бачиш саме в музиці? Ну, я принаймні спробую. Я нічого не полишаю, роботу. Вона, до речі, теж мені подобається, от, як я от в машинобудуванні працюю. От, я катаюсь, там бачу різні підприємства, і я дуже багато туди сил теж віддаю своїх власних. Просто музика це такий. Вона має бути якоюсь такою от з періодичністю. Я не знаю, як ці люди в Києві. Тобто ти там записав, закинув, має проходити якийсь час. На сьогоднішній день в тому темпі, ритмі, в якому ми живемо, з відверто, то можливо займатися і роботою. Абсолютно можливо. Треба приділяти час музики, там, репетиціям, решті всяких справ. Але залишити для цього вечір, цього було б достатньо. А ким ти хотів бути в дитинстві? Ти пам'ятаєш? Ну, я от там хотів бути моряком колись, як мій тато. Ну, я розумів, що мені подобається музика, але не розумів, що я буду, ну, що хочу бути музикантом. Але мені подобалось. Я от деякі пісні аж прям під серцем носив, мені подобалось. Свої чи чужі? Ні, чужі, звісно. А свою першу пам'ятаєш? Свою пісню? Так, найпершу. Так, я колись подивився фільм
називався «Сили природи» чи щось таке. Там Бен Афлік і ще там якийсь. І там така історія, там можна було розплакатись. Ну, вона там таке кохання прям... На розрив. Ага. І от я подивився, ну, дуже вражаючи мені тоді, ну, я в 10 класі десь, може, в 9 був. Ого! І я прийшов, взяв зошит, написав щось, написав, от, ну, якщо до цього, можливо, там і вірші, можливо, були, а то була як пісня. І я не пам'ятаю, чи була в мене гітара, чи не була, ну, але щось накалякав. Ну, коротше, перше про кохання, ясно. Ну, а що робити? Не про протест, не там марш миру, там щось таке, да, не соціальне. Ну, а скажи, от якщо подивитися на Женю, ну, з боку, да? Ніби ти такий суддя, за що б ти Женю похвалив би, що от молодець, що в нього є це, а за що ні, за що покритикував би? Нічого себе. У нас тут же ж не модний приговор. Не модний, саме не модний. Ага. Ну, я сам собі кажу, що от якщо ми говоримо сьогодні в такому музичному форматі, то, мабуть, добре, що я не спиняюсь. От ми теж так на бігу говорили про те, чи я кидав займатися музикою. Так, кидав було. Мій переїзд в Дніпро, я тоді, от у мене була в Дніпродимі банда, ну, але ми виснажились. Ми просто полишили грати, я приїхав сюди, десь рік, може півтора взагалі. Не займався, тут не було жодних знайомих, з якими можна було б грати, зібратись. І я потім тільки почну, одна, друга людина, якось розширювати свій світогляд тут, коло знайомств. І от, але паралельно, от у мене дружбанчик Жека є, у нього банда була. І от він колись, приходь на канц, нам 10 років. Шта? 10 років? Братан, як це 10 років? Так багато, ну... Стільки не живуть. Просто капець. Як машина времени там 25 тоді була, а у них 10. Це неможливо. І вони не так багато там раз на квартал один канц у них був. Але от я для себе усвідомлював, що живе той, хто не зупиняється. Навіть якщо зараз ти маєш якісь погані часи в житті, от треба не зупинятися. Якщо все ж таки ти відчуваєш, що там десь є твоя мета, не варто зупинятись, треба... Вперто-відверто, так? Вперто-відверто, ти отак от наполегливо, як горбачок, ковиряєшся. В цьому Женя молодець. Угу. А в чому ні? Слабка сторона. Ну, я нетерплячий. Оце от у мене постійно. Я не можу стояти там в черзі на маршак. Я вже пішки піду, а вона проїде. Отак от. Я не можу терпіти, от я це так себе довго ламати. І іноді ти хочеш швидких результатів. Іноді ти сваришся з колективом, нема терпіння, бо хтось там щось, ну, говорить тобі іншу реальність. Я там не можу, я там не хочу, я там не то. Кажу, братан, а як? Там давай щось, ти. От. Я ти не знаю, як правильно. Ти молодець, ти зізнаєшся в цьому. Ну, я ж вже доросла людина, слава Богу. Ну, а що, як є? Хоча я навчився з цим от впорватись. Я навчився якийсь самоконтроль. Я, ну, за натурою взагалі завжди все життя був холерик. Щоб зрозуміти Назарук, то він до 4 класу, чи як до 5 стояв в куту у вчителя, бо він не може сидіти, він такий весь розсипається. Він вже з кимось або б'ється, або там говорить, або запальний. Ще от такий весь. Як не в розтягнутих. Ага, на шарнірах. Мені колись вже я стою, це вже якийсь як не 5 клас. Мені так соромно, думаю, чому я? Чому всі сидять, а я один стою? І я себе от просто привчив, треба от спокійніше. Подихав, ну якось там зупинився, подумав. Я себе трошки переламав на сангвініка, на такого більш спокійного. От, треба. Але на сцені? Більш... Ну, там можна собі дозволити все, що завгодно. Там говорити. Твої шарніри якраз потрібні. Чи ні? У нас, ну, ха, на шарнірах у нас є кметі, ще більш шарнірний парень, ніж я. Там танці, там з ногою, ядерний. Це стиль називається, атомна, може, чи ядерна нога. Ну, давай, бонус-трек і прощаємось. Я от думав, що зіграти, от навіть коли догравав, нехай піде дощ, думаю, а що зіграти? А що далі? А що далі? Ну, у нас є пісня, яку давно граємо. 100 років.
двері біжимен, розписаний весь день з роботи на роботу. Так, ВКонтакті і Фейсбук додався новий друг, не знаю навіть хто ти. А час бігає, мов пісок, і ми прискорюємо свій крок. Я себе спитав, коли стану старим, про що згадав, пошкодую, що не зробив молодим. Стане ясним в день, не пройде і життя. Я хочу дорогу, обличчя людей і відчуття. Скільки то життя? Так, ти майже як я, пропалює життя, гулянки, серіали. Так, усе по колу йде, вирує і гуде, а ми не помічали, що час бігає, мов пісок, і ми прискорюємо свій крок. Ти себе спитай, коли станеш старим, про що згадав, пошкодуєш, що не зробив молодим. Стане ясним день, не пройде більш життя. Ти хочеш здорову обличчя людей і відчуття. Скільки то життя? В чорному небі знову станула зірка. Скільки то життя? Аплодисменти. Ти ж не думаєш, що ти зараз для мене однієї граєш? Там же ж поза екранами тисячні аудиторії, більше, ніж на тому фестивалі, що ти казав. Час наш збіг, як пісок. Ми прискорюємо крок до завершення. Дуже дякую, що ти сьогодні з нами. Скільки того життя ми ще побачимось неодмінно. І будемо говорити вже про великі досягнення. Гурту «Відверто» всього 4 роки. Це так небагато. З хвостиком ще. З хвостиком. Ну, хвостик, да, це виросте до великого хвости, чи буде шлейф така слави. І, мабуть, ти ще будеш вибирати, до кого йти на ефіри. Але... Я прийду, Оль, домовилися. Але... Я прийду. Прийдеш. Ну, є ж в Фейсбучці, там списалися все чітко. Да, де як два холеріка поговоримо. Придумав щось холерічне обговорювати. Женя Назарук, говорили з ним відверто і в основному про гурт. Відверто. До побачення.